Слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Хмельницькому, завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт відносно оперуповноваженого відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Правоохоронець обвинувачується у порушенні правил водіння транспортної машини, що спричинило загибель кількох осіб. Це частина 2 статті 415 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.